Сьогодні Кременчук та сусідні громади підписали меморандум про співпрацю з державним підприємством «Прозоро-продажі». Кременчук вже кілька років бере участь у онлайн-аукціонах, завдяки чому поповнюється бюджет міста. На сьогодні ми активно працюємо в цьому напрямку, це європейська практика, і ми бачимо ті напрацювання, які є в інших містах, працюємо з тими організаціями, які надають іноді консультаційні послуги з цього приводу. Ми на сьогодні змогли навчитися працювати, постійно розширюємо спектр нашої співпраці з «Прозоро-продажі». Підписання меморандуму важливе для запуску земельної реформи. У системі «Прозоро-продажі» можливо виставляти на аукціон оренду земель громади, які ніяк не використовуються. Меморандум підписується в ході кампанії запуску прозорого ринку землі. І ми допомагаємо громадам і місту навчитися користуватися новим інструментом, електронними аукціонами з оренди та продажу земельних ділянок будь-яких. І що від цього отримують громади? Вони отримують більше грошей і більш ефективне використання свого майна. Чесність, відкритість, прозорість – такі ключові принципи роботи системи «Прозоро-продажі». Народний депутат Олексій Мовчан є одним із розробників платформи. Нардеп зазначає, що завдяки онлайн-аукціонам громади отримають економічну незалежність. Після того, як значну кількість земельних ділянок було передано з державної власності в комунальну, це було зроблено минулого року, то у них є частина землі, яка перша не затребувана, да, тобто вільний лишок якийсь є. Тобто воно не в оренді, не продано, не розпайовано. І це буде ресурс для перших таких торгів. А ці гроші – це їх самодостатність, це їх фінансова спроможність, це кошти на дитячі садки, лікарні, дороги. Задля ефективної роботи у системі «Прозоро-продажі» сьогодні у нашому місті експерти провели тренінг для уповноважених осіб. Адже чим краще оформити лот на аукціоні, тим більше коштів можливо отримати у бюджет громади. Ми навчаємо зараз організаторів, котрі безпосередньо заводять лоти в систему. Чим краще буде оформлений лот з їхньої сторони, тим, як практика показала на інших ринках, вища конкуренція і громада отримує найбільше надходження по підписанню договору. Тісна співпраця Кременчука та державного підприємства «Прозоро-продажі» дасть поштовх для подальшого економічного розвитку нашої громади. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.